Імені Василя Корнієнка замість Гагринської. У Дніпрі продовжують дерусифікувати топоніми. Перейменували вже більш ніж 7 десятків вулиць. Нову назву отримала і Гагринська в Амур-Нижньодніпровському районі міста. Відкрити продовжує цикл сюжетів про перейменування топонімів у Дніпрі. Більше знає наша Анастасія Вільхова. Алматинська, Курильська, Іркутська. По дніпровських топонімах можна вивчати географію Росії та окупованих нею територій. Не виключення і Гагринська. Гагри – це місто в Абхазії. Після розпаду СРСР Абхазія, що входила до Грузії, заявила про свою незалежність. Грузія вела війська, але зустріла озброєний опір. Підтримувала його Росія. За рік конфлікт зійшов на нівець. Відтоді незалежність Абхазії визнали всього 5 держав, серед яких Росія. Засновувалось багато нових вулиць, будувалося багато нових кварталів. І дуже часто до складів цих комісій, які вибирали назви вулиць, не входили якісь експерти, спеціалісти, та подекуди не входили люди, які історично проживали на території міста. Це могли бути люди, члени комуністичної партії, які тільки там декілька років сюди переселилися, почали працювати на заводах, але партія їм довіряла. І тому вони вибирали просто назви, так би мовити, зараз нарядкою. Жителі Гагринської у Дніпрі цю історію знають. Однак деякі до перейменування ставляться скептично. Вулиця Гагринська хорошо звучить, і її не обов'язково зараз перейменовувати. Нам головне благоустройство вулиці зробити. Не обов'язково вулицю перейменовувати, у нас є справи поважніше. От. Я, наприклад, проти переименование. Я ничего не имею против Василя Корнієнка, но я не могу понять, зачем переименовывать улицу, особенно в такое время. Мало того, что это сопряжено с неудобствами просто с переименованием, що не кожен запам'ятає, так це ще які фінансові трати для всіх жителів. Доки одні критикують дерусифікацію, інші перейменування підтримують. Кажуть, хочуть жити на вулиці Василя Корнієнка. Позитивно, я думаю, що все має змінюватися. Згідно часу ми прочитали, що це вулиця буде носити ім'я людини, яка ілюструвала перший Енеїду. Тобто ми позитивно до цього відносимося, до змін так і має бути. Враховуючи сьогоднішній стан, я думаю, що треба українізувати. Це норм, це нормально і так має бути. Майбутнім поколінням це вже буде звично, нормально. Для нас це перехід, а для них це буде звичне життя. Нова назва вулиці – подяка дніпровському митцю та ілюстратору Василю Корнієнку. Уроджений села Манулівка Катеринославської губернії прославився не тільки ілюструванням Енеїди Котляревського, а й близьким спілкуванням з Дмитром Яворницьким та оформленням Катеринославського музею Олександра Поля. Василь Корнієнко був саме той художник, який звертався саме до української тематики. Тобто серед його творчого доробку можна знайти роботи, які торкаються і козацької тематики, роботи, які висвітлюють національно-визвольний рух. Зокрема, в його творчого доробку можна знайти портрет Тараса Григоровича Шевченка. До речі, його графіка з шевченківською графікою в певних стилістичних особливостях можна навіть деякі аналогії та паралелі провести. Перші перейменування у Дніпрі стартували у 2015 році. Надихнув Євромайдан. Тоді змінили назву більш ніж 200 вулиць, провулків, проспектів, площ, парків та скверів. Наразі – дерусифікація. Нові топоніми обирають на честь українських героїв, знакових місць цієї війни та діячів, які мають важливе місце насамперед в історії Дніпра. Анастасія Вільхова, Влад Смичков, Open News, телеканал «Відкритий».